Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску клуб з України пропонують дискваліфікувати з Єврокубків. УЄФА оприлюднило остаточне рішення щодо матчу Динамо Київ Хамрон Спартанс. Ще один відомий український футбольний клуб має великі фінансові проблеми. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Один з найкращих українських голкіперів близький до трансферу в АПЛ. За інформацією авторитетного інсайдера Фабріціо Романо, клуб АПЛ Сандерленд звернувся до Шахтаря щодо умов трансферу основного воротаря Дмитра Різника. Поки що немає інформації, скільки український клуб хоче отримати за свого кіпера та гравця збірної України. Цікаво, що ще рік тому, коли були чутки про трансфер Дмитра, Шахтар підписав воротаря Кирила Фесюна. Вважалося, що його взяли на заміну Різнику на випадок продажу. Відзначимо, що контракт 26-річного Різника розрахований до кінця 2027 року. Останнім часом Різник показує дуже солідну гру в Шахтарі. Зараз він, мабуть, найкращий голкіпер України, враховуючи відсутність ігрової практики в Луніна та нестабільність Струбіна. А тому зацікавленість до гравця з боку клубів АПЛ не є дивиною. Втім, навряд чи сам Шахтар захоче відпускати Різника, адже Фесюн не дуже вражає своєю грою. Принаймні так було в тих поєдинках минулого сезону, де його ставили. А тому, поки в Шахтаря не буде гідної заміни Дмитру, то ми навряд чи побачимо Різника в Англії. Друзі, а хто, на вашу думку, міг би замінити Різника в Шахтарі? Напишіть в коментарях нижче. ПСЖ підготував нову пропозицію по Іллі Забарному. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Вона складе близько 60 мільйонів євро чистими, плюс різні бонуси за вдалі виступи центрбека. До процесу переговорів також залучений президент парижан Насер Аль-Хелайфі, оскільки ПСЖ хоче підписати свою головну ціль на позицію центрбека. Раніше повідомлялося, що Бормут хоче отримати за Іллю 70 мільйонів євро. Це пов'язано з тим, що 25% від продажу українця повинна отримати Динамо. Таким чином, Бормут хоче вибити з парижан якомога більше грошей, адже треба буде віддати солідну частку босам киян. Відзначимо, що авторитетне видання BBC заявило, що Забарний ПСЖ вже погодили умови контракту, і наступного тижня гравець вирушить у Францію для проходження медогляду. Любі друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний Ютуб разом. Нападник Житомирського Полісся Олександр Філіпов відповів на критику з боку українських болівальників після поразки житомирян андорському клубу Санта-Колома у матчі другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Цитуємо Філіпова. «Як то кажуть, перший млин завжди комом. Ви знаєте, впливають різні ситуації. Наші експерти кажуть «Андора, Андора», але ж ви бачите, що там багато гравців з доброю школою, і вони трішки зіграніше, тому що ми тільки розпочинаємо наш шлях з новим тренерським складом. Нам протистояв гідний суперник», – заявив нападник Полісся Філіпов. Житомирське Полісся має більш ніж в 7 разів вищу вартість на трансфермаркеті, ніж Санта-Колома – 23 мільйони євро проти 3. Окрім того, футболісти Полісся отримують близько 15-20 тисяч євро на місяць, а деякі й більше. В той час як зарплати гравців Санта-Коломи близько 1,5-2 тисяч євро. А тому виходити і казати подібні вислови, як у Філіпова, про те, що українські команди не зобов'язані проходити андорців, це дуже кумедно. Якщо наші футболісти не здатні обіграти андорців, хоч і з іспанцями в складі, то тоді треба опуститися на землю і чесно визнати, що вони недостойні отримувати такі великі гроші. Якщо гравці Санта-Коломи за 2000 євро в місяць грають краще, ніж гравці Полісся за 20 тисяч євро, то виникає питання, а навіщо тоді наявні зараз футболісти в Поліссі взагалі потрібні клубу? Може краще обміняти їх на тих самих футболістів Санта-Коломи, чи подивитися на інших виконавців чемпіонату Андори? Гірше точно не буде. Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою, то поставте лайк цьому відео. Бешикташ може залишитися без головного тренера після поразки від Шахтаря. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Favbet – бери від гри своє. 24 липня відбувся перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи, в якому зійшлися турецький Бешикташ та донецький Шахтар. Підопічні Арди Турана здолали суперника з рахунком 4-2. Після цієї поразки проти Шахтаря деякі керівники турецького клубу залишилися незадоволені головним тренером Уле Гуннаром Сульшером. За інформацією турецьких джерел,
Після поразки від гірників відбулася екстрена зустріч, на якій боси Бешикташа обговорили майбутнє норвезького наставника на чолі команди. Після поразки від Шахтаря Сульшер вичерпав свій кредит довіри і може залишити свою посаду найближчим часом. Замінити Сульшера в команді може екс-тренер Борусі Дортмунд Нурі Шахін. Артем Довбик може розпочати сезон в Ромі як гравець запасу. 26 липня відбувся товариський матч, в якому зустрілися німецький Кайзерслаутерн та італійська Рома. Український нападник вовків Артем Довбик пропустив цей поєдинок через пошкодження. В Артема діагностовано м'язову втому. Коли повернеться Довбик і які у нього терміни відновлення, наразі невідомо. Але італійське видання Corriere dello Sport зазначає, що через це пошкодження Довбик ризикує розпочати новий сезон серії А на лаві для запасних, поступившись місцем у старті новачку Евану Фергюсону, який, до речі, забив єдиний переможний гол Роми у ворота німців. Схоже, саме новачок римлян тепер буде головною надією команди Гасперіні в наступному сезоні в нападі. Відомий український футбольний клуб має фінансові проблеми. За інформацією фан-сторінки Одеського Чорноморця в Телеграмі, співробітники Одеського Чорноморця більше 2 місяців не отримують зарплату. Відрізали електрику на базі за несплату, сидять на генераторі вода на підході і зарплату не дали. Незабаром виходимо на 3-місячну заборгованість. Повідомили невтішні новини в одеському пабліку. Відзначимо, що наразі Чорноморець продовжує підготовку до нового сезону. Нагадаємо, за підсумком минулої кампанії підопічні Олександра Кучера посіли останнє місце в елітному дивізіоні та вилетіли до першої ліги. Після цього головний тренер моряків повідомив, що клуб відмовиться від великої кількості орендованих футболістів і зробить ставку на вихованців одеської команди, які хочуть грати за Чорноморець. Стало відомо, хто розсудить другий матч «Динамо» в Лізі чемпіонів. УЄФА остаточно оприлюднило бригаду арбітрів на матч відповідь київського «Динамо» проти мальтійського клубу «Хамрон» в другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. На матчі працюватимуть судді з Данії. Головним арбітром буде 35-річний Якоб Сундберг, який уже знайомий українським болівальникам. Він обслуговував матч відбору на молодіжне Євро-2025 між збірними України Ю-19 та Нідерландів. Допомагати головному судді будуть Віктор Скітти та Джеспер Дахель. Нагадаємо, друга гра між «Динамо» та «Хамрон Спартанс» відбудеться 29 липня у вівторок в польському місті Люблін на стадіоні Арени Люблін. Розпочнеться поєдинок о 21:00. Евертон купив конкурента Віталію Миколенко. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, Евертон повністю погодив з Баварією купівлю лівого захисника Адама Азну. Трансфер коштуватиме ліверпульському клубу 9 мільйонів євро і ще 3 мільйони у вигляді можливих бонусів. Відзначимо, що минулого сезону футболіст був в оренді в Ліді, де провів 29 матчів. При цьому тренер Девід Моє зазначив, що чекає ще нових гравців. Наставник до завершення трансферного вікна хоче бачити 9-10 новачків на різні позиції. Схоже, клуб з Ліверпулю більше не збирається пасти задніх у нижній частині таблиці АПЛ. У Сербії пропонують дискваліфікувати клуб з України з Єврокубків. 24 липня відбувся перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги конференції, в якому зійшлися Олександрія та сербський Партизан. Український клуб зазнав поразки з рахунком 0-2. Після завершення поєдинку сербська преса розкритикувала срібного призера української прем'єр-ліги. Ось що писали серби. Хоча трибуни були переважно порожніми, ті декілька українців, які все ж таки прийшли, влаштували гучний скандал, який мав на меті викликати реакцію та санкції з боку УЄФА. Зокрема, з трибун лунали вигуки про насильство до Сербії. Гравці Олександрії також вели себе неспортивно по відношенню до представників чорно-білих. Зокрема, тренер української команди перед матчем розповідав про війну та критикував Партизан за поїздку до Росії та проведення товариських поєдинків з ЦСКА. У пресі також закликали УЄФА звернути увагу на ці інциденти та більше не допускати український клуб до європейських змагань. Коли Олександрія прийде в Белград, жодної спільної вечері не буде. Не було перед цим поєдинком, не буде і в Сербії, заявив віце-президент команди Предрах Міятович, жорстко розкритикувавши український клуб. Друзі, свої побажання сербам можете залишати у нас нижче в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, ваш лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!